Przed mikrofonem Ina Jaśnicka, a naszym gościem dzisiaj jest wyzwolony z rosyjskiej niewoli żołnierz Zbrojnych Sił Ukrainy, Oleksii Anula. Dobrego dnia. Dobrego dnia. Dzień dobry. Пане Олексію, скільки часу ви провели у полоні? 10 місяців без одного тижня і 4 з них в карцері. Це були різні місця утримання, всі вони відрізнялися своїми умовами, але в кожному місці я бачив все нові методи катування. Їх настільки багато, що я думаю, що якби, не дай Бог, я поїхав ще кудись далі, то я вже точно не вижив, бо вони просто не закінчуються, фантазія у них на рахунок цього. Вас постійно переміщали? Не постійно. На початках ми не переміщали. Спочатку це було 3 місця утримання на території України, але потім мене вивезли на територію Росії. Там я пробув в тюрмі військовій на Дізбаті 12 днів. Потім мене закинули в СІЗО номер 1 міста Курськ. Там я пробув 40 днів. Хтось з хлопців залишився там і досі там були по цей день. А мене перемістили з морпіхами, там, з іншими цивільними. Прилетіли ми літаком в Тулу, і звідти ще 4 години ми їхали автозаками ІК номер 1 села міського типу Донське, Тульської області. І от нас і тоді ми там вже 8 місяців безперервно перебували. Потім хлопців після обміну ще закинули звідти в Мордовію, Поляна 10. Там потрібно було виконувати тяжкі роботи. Що там відбувалось? Тяжкі роботи треба було виконувати тільки на Дізбаті. Треба було носити пісок і ставити палатки для нових військовополонених. А от в СІЗО заборонено взагалі щось робити, навіть там щось руками, там нітки якісь плісти, щоб зайняти час, заборонено. Постійно треба слухати просто пісні, співати пісні і наводити лад в камері. А от уже в самій Тульській колонії там взагалі заборонено рухатися. І якщо ви проявляєте якусь ініціативу, просто там очами поводити чи пальцями щось, просто розмінку якусь, стоячи 18 годин не рухаючись, за це одразу катували всю камеру. Якщо хтось один порушує цей режим. От там ми як трава були. Просто стоїш і не рухаєшся. І так от. І навіть коли хтось починав, там ноги ж затікають, хтось більш старший, хтось більш молодший, хтось витримує, хтось не витримує, хтось холєрі, хтось меланхолік. І оці, ну, не всі можуть витримати, просто стояти, не рухатись. І тоді виводять, б'ють цю каму. У нас була чітка тільки команда, і ми щось можемо робити. Якщо команди нема, ми не маємо права. А я думав, а я хотів, а може бути. У нас навіть не було права так відповідати, чи там проявляти себе як там індивідуальність свою. А фізичні тортури, ось це катування, про яке ви вже згадали, як воно виглядало? Ну, на Дізбаті це були фізичні роботи, переміщення під палками, кусали собаки. Тут у мене на руці, тут шрами залишились за вуха. Там. Мені вирвали 2 зуба там за те, що було російських військових. Просто так рандомно мене зловили з черги після прийому їжі і просто повезли мене ще одного якогось чоловіка. Ну, я не знаю, які в нього наслідки, але мені вирвали 2 зуби і кусок щелепи. Після цього мене заставили тягати цей пісок, коли у мене вся ця кров, я її глотав, пересохло все в роті. Там не давали взагалі митися, вмиватися, там вночі підйом був, я стояв там на колінах по 6 годин на снігу кожну ніч. Ну, там постійні були знущання, і постійно гавкають собак, автоматчики, нові полонені, прийомка, крики. На СІЗО номер 1 Курська нас приймали 7 годин, так що я не міг сходити в туалет там 40 днів, скільки я там був, жодного разу мене не виходило. Мені просто настільки був фіолетовий, синяки, гематоми, що було дуже боляче. У мене почали гнити ноги, права нога. Нас били зранку і ввечері і в баню.
один раз на день, на тиждень виводили в бані. Також були ще шмони, які також були, і також ще приходили башкирські спецназ, спецпідрозділ допомагати місцевому спецпідрозділу. Постійні допити були, починаючи від начальників колонії, приймали в цьому участь, закінчуючи жінками, які там працювали на цій колонії. А от в Донському там вже зборище було маніяків. Там постійні були катування, просто від заборони рухатися, заборона підіймати голову, заборона зводити пальці, так постійно зводити пальці. А ну, чуєте, як кістки хрустять постійно в мене зараз? Постійне побиття палицями, дубінками, резиновими ключами, отакими длиннющими, такими радянськими від камер, електрошокерами різних розмірів. Трубки з стеклопластика, які йдуть для труб, ну, для опалення. Вони такі хльоски, вони пробивають м'яз аж до самої кістки. Вона потім починає гніть. Ця нога, я вам покажу фото, ви просто зрозумієте наслідки, що це найстрашніше, що вона могла. Також у мене було 14 разів тапік. Це, ну, в народі електричний стілець, ну, це просто телефон радянський підключають. І постійно, що до геніталії, що до сосков, там, до мочок ушей. Потім я метод катування я став 4 місяці в Сечі, всього СІЗО, 4 місяці в карцері. У мене там блимало світло, одна лампочка, капала вода, отак хрипів цей бачок, постійно шипів мікрофон, через який вони мені давали команди. Вночі заборонено спати, всі тюрмі забороняли, ну, в 10 відбой, у мене в 11. От в годину ночі підйом, 3,5 тисячі присідань треба зробити. І не, їх взагалі не хвилювало, там, що хтось старшого віка, хтось молодшого, це братським хватом повинні всі, і не дай Бог, ніхто, щоб не пустив волну, бо будуть бити усю камеру. Потім відбій, серце виколачує, тахікардія, тиск завищений, просто вже, ну, їсти ж хочеться постійно, вага втрачена, там я 40 кілограм втратив, потім в 3 години ночі знову підйом, треба сісти, доторкнутися п'ятої точки до підлоги, і вони прям дивляться в камеру, щоб всі доторкнулися, щоб ніхто там, ну, не схалтурив. Потім випригуємо, хлопок, і це називається ловіть метеликів. І так 1500 разів. І ніхто не дасть ніякого поблажки. Чи ти сепаратист, який чекав їх з прапором, а тебе сюди там помилці закинули, чи ти літня людина, чи ти там ВІЧ-інфікований, чи ти психічно хворий, чи ти з гепатитом, чи ти взагалі, ну, білорус. І там от просто солянка людей. І от їхні методи, вони постійно, ну, били нас, заставляли стонати, як стонуть наші жони, постійно принижували, що вони нас там зґвалтують, чи їм за це нічого не буде. Нас кусали собаки, нас били табуретками, ногами, руками, ну, всім, чим тільки можна. Ми тягали, така погода була, вже сніг там десь в травні був, і в вересні вже знову був сніг, в кінці вересня, і такі прям вже зима-зима. І коли вони посипали це сіллю, цю дорожку до прогулкового дворику, там пісок, сіль, бички, ми вибігаємо на прогулянку, а прогулянка це нас повинні бити. І в нас стоять же ж коридор з усіх сторін палицями б'ють, і вони кидають там пучок, і ртом підійми там с'єш, і ти от це падаєш, цю лужу набираєш ртом з цим бичком, і повинен з лужи в лужу переносити цю воду з кров'ю, з сечею, там попередніх полонених, і оце вони тебе б'ють по затилку, ти повинен тримати очі, щоб вони, команда там шари закатіть, бо очі мають змогу випадати. Це я дізнався там, в полоні. І ти тримаєш ці очі, б'ють по затилку, все це глотаєш, до іншої лужі не дотягуєш, потім питання, чому ця лужа менша, ніж ту, що ви переносили ртом. Ну, вони постійно щось вигадували нове. І навіть один раз мене заставляли буксувати з ними там 19 липня ще. Спочатку з їхніми, а потім з нашим офіцером.
Але вони взагалі пробували дізнатись від вас якусь інформацію? Допити відбувалися? Чи... Допити відбувалися ще тільки на території України. І то такі поверхневі, що ти військовий, ти атошник, чи правий сектор, і все. А весь інший час це просто і на СІЗО Курська. А там все весь інший час це просто знущання, систематичне знущання. Якась можливість спілкуватися з близькими, бо за Женевською конвенцією можливості повинна... спілкуватися навіть з сусідом по камері не було. Бо якщо ти починаєш спілкуватися одразу, що інтересного розказуєш, одразу все це бачать на камеру. Що ви уявляли, з двох поверхів на кожному поверхі є люди в окремому кабінеті, котрі сидять на камерах і дивляться. І дивляться, там, якщо камера у мене двоє людей чи троє людей, то нас легко. А коли ти 28, вони бачать, там, ти там в третьому ряду, четвертий, там справа, ти що там, облокотився, чи на одній нозі стоїш, стой на двох. Ну і так от, щоб вони бачаться, це потім одразу вже прилітають. Сім чоловік одразу виводять, одразу починають бити. А мене коли виводили там з офіцером, який був майстер спорту по баскетболу, і в нас камера була, я майстер спорту по кікбоксингу, він майстер спорту по баскетболу, то нас 11 людей виводило бити. Бо мене самі високі були, і типу, колишні спортсмени, і за цього нас потім ще й в карцер посадили за зросту. Українські військові, вони були разом із вами інші, чи вас старались розділити? Там, ну, зі мною був військовий, але це не моя бригада, це, ну, людина з Харкова була. Зі мною був сепаратист, з Волновах, який чекав російських військових, його вбили сина, він просто спитав, де його можна поховати, його на Єленовку, потім на Старий Оскол, потім, і він ще досі сидить, зараз він десь в Горлівці. Його звідти вивезли на територію ДНР. Були ж цивільні. Ну, вони, да, всі на, в одному приміщенні, але це солянка. Там немає ніякої різниці, ти військовий чи не військовий. А коли питання я задав один раз, я вже не отримав, за що так? Ну, я ж і так уже калека, і там каліч, вони нас називають. Вони сказали, за те, що ти родився. І це упирі, які там на 10 років мені молодші. І от тоді я зрозумів, що там просто бісовщина, там немає ніяких нрав взагалі, ніякої моралі. І саме от що мене вражало, що те місце, там люди не виграють, там людям не надоїдає. Там люди, якщо треба, щоб ти стояв вночі там до п'ятої ранку, хвилина в хвилину, ти будеш стояти до п'ятої ранку, хвилина в хвилину. Він не піде спати, він буде дивитися в глазок і буде дивитися, щоб ти там чи стояв, чи присідав. От йому... Ну, не лінь це робити. А ціль життя – стати прапорщиком. На щодень залишились наслідки цього полону? Ви відчуваєте його? Тобто я вже, ви вже говорили про хруст. Ви не чули? Воно на зустрічі завжди. Ну, наслідки полону. Наслідки – у мене зломаний ніс. Наслідки – у мене була зломана щелепа. Воно все одно дає про себе знати навіть після... У мене вирвати було два зуби. Вони, ну, у мене робили операції, там, пластику. У мене зломана шия, котра постійно болить, там, особливо, коли там в авто я їду довго. У мене зломана ліва ключиця. І зломана права ключиця в двох місцях. Відірвані м'язи від кісток. І м'язи у мене пересаджені з біцепса, вирізані, сюди прикручені на анкерну фіксацію до кістки. Я не підіймаю повністю руки, тому мені і дали групу інвалідність. У мене зломані три позвонка, у мене зломані ребра, котрі постійно схрустять, і вони пережимають там нерви. Буває, що таке відчуття, от як серце заболяло, це просто нерви зажало. У мене зломаний копчик, який дає про себе знати, бо довго сидиш. У мене лімфостаз ніг, які хотіли взагалі ампутувати цього обміну. Їх дуже довго рятували. Вони постійно, ну, гнілі, випадали куски м'яз. У мене забиті нирки, у мене була гематоми на нирках, вони так і залишились. У мене було тиск 160 на 80 постійно. І зараз там спав до 130. Ну, я дуже довго лікувався і за кордоном. В мене забої, значить, ці селезінки, там, ну, всіх органів, там, понятно, простатіти, то само собою, там все.
було потім у мене перерізане сухожилля на лівому великому пальці, ножем те ще в катівні, зломані пальці, вирваті ногті всі були, бачите, руки. У мене, бачите, руки і ноги у мене за того, що я став в Сечі 4 місяці в холоді, воно просто почало відслоюватися від кісток, от як шльопанці, от ноги, отак ось, от анатомія, отак от від кісток. Коли я вийшов, це дуже довго зросталось. І зараз у мене всі ці рубці на ногах залишились. Вони були взагалі чорні-чорні, ну, такий цвіт трупу. Коли ви дізналися, що звільнені з полону, чи вже коли вже були на території України, що ви тоді відчували? Нічого. Ні радості, ні нічого. Ну, було, звісно. Навіть боявся, ну, много їсть, бо думав, що, ну, не хотів себе розбалувати. Що потім, ну, потім не хотів, що, ну, в голод потім повернутися, дуже тяжко, коли ти вже звик до нормальної їжі. Було соромно, що мене побачила дружина, я не знав, чи хочу я набрати, чи не хочу. Потім один з військових сам запропонував, вже в лікарні я набрав. І от коли вони приїхали, я їх побачив, і в мене відмовили ноги. І все. І тоді мене повезли на ампутацію ніг. І я лежу і думаю, ну, який сенс цього життя і далі. І ще я не знав, що вони завтра знову не захватять цю прикордонну зону, і я там опинюсь в полоні. Відчуття взагалі якісь там радості, там посміхатися, там, тільки там через півроку десь в Ізраїлі, я вже коли там пропрацював там з психологами, з багатьма, відвідував багато заходів, читав багато книжок, як там вся симпатична, парасимпатична система влаштована, як що робити, які акценти, як все це пропрацювати. От тоді тільки я почав розуміти, як все це побудовано, і що треба, що якісь такі емоції, і то емоції були тільки від швидкості і інструментальної музики. От тоді я міг там прям, а заснути без музики, інструментальної, я взагалі не міг. Крутила коліна постійно все, ну, пухали ноги. Дуже дякую за розмову. Нашим слухачам ще помню, що в нашому студію дійшов був виняткові гость, визволений з російської неволі жовніж Збройних сил України Олексій Анула. Дуже дякую ще раз. Дуже дякую вам за запрошення, допомагання.